Я вийду. Якщо вони загальна маса не хоче почути, то я чекаю тоді ініціативну групу, з якими я переговорю, які питання я їх вирішив. Ви пам'ятаєте, було пікетування, прийшов від мене по питанню нашого Олега, який був Панаса, який був затриманий. Я включився в цю роботу, ви це прекрасно знаєте, і як це все закінчилося. Піаритися не хотілося, а роботу зробили.